Ми дистанційно продовжуємо працювати. Вчора вночі знімали ролик, щоб привітати всіх. Так. Зазвичай ми збираємося на сцені, щось придумуємо. Але так, як ми не можемо це зробити, тому що дотримуємось карантину, чому і вам радимо. От. І ми дистанційно зібрали поздоровлення, змонтували вночі. Сьогодні випустили, до речі, ролик. Тому я їй сказав з днем народження, тому що на сьогодні народився нова маленька прем'єрна виставка. Да. Спілкуємось з акторами. Всі сумують, знаєте, вони так порівнюють. Ми завжди, як оці, кажуть, коні весільні, морда у квітах, а все інше в милі. А сьогодні всі відпочили, всі сидять вдома. І от не хватає нам глядача. Хочеться сказати, що дивіться, ми не зупинилися. Ми продовжуємо працювати, тому що Наталя Миколаївна зупинилась, тому що вона якраз на виході вистави. В неї вже мала відбутися прем'єра. Особисто я зараз працюю над іншими виставами, зараз готую матеріал, тому що декілька періодів є, коли вистава робиться. Це перший період такий, коли ми сидимо, думаємо, розробляємо, малюємо. І це найважчий період. Тому так. Зараз ми дистанційно працюємо з акторами, актори дистанційно з нами постійно, і ми тримаємо. Оце єдине, що нас зараз підтримує. Все ж таки, я не сказав би, що це робота. Це просто життя. Друзі, колеги, брати і сестри, ми вас любимо і вітаємо всіх вас з Днем театру. Ми вітаємо всіх колег по цеху інших театрів, тому що це таке єдине наше свято. Ну і безумовно його величність – глядач, тому що без глядача… Ми без глядача ніщо, ви наше все, і ми вас вітаємо. З Днем театру, Житомир! З Днем театру!